У Греції на вимогу Росії затримали народного депутата України 8-го скликання та екс-командира добровольчого батальйону «Айдар» Сергія Мельничука. Разом з екс-нардепом були його вагітна дружина із сином. Їх розмістили у готелі неподалік відділку поліції, де й утримують Сергія Мельничука. Про свій арешт чоловік розповів сам, записавши звернення у Фейсбуці. Мене затримали на болгаро-грецькому кордоні. Карточку Інтерпола виставила Росія. Сам Мельничук заявив, що йому не повідомили про причини затримання. Згодом до екс-нардепа прибув український консул в Салоніках. З поліцією останній домовився про тимчасове тримання Мельничука у відділку та забезпечення водою і їжею. Затриманому також надали російськомовного адвоката.